Good evening from our headquarters in Kyiv, and we are happy to start our Sunday show, which is the only prime time show on the geopolitical storm in Eastern Europe. There are a lot to discuss tonight and these days. Справи в Європі. Сьогодні ми хочемо подивитися на три теми. По-перше, це припинення вогню. Потім останні події в Маріуполі. Це перший напад на велике місто, яке під контролем України. Потім на Давос, на світовий економічний форум, а також наслідки для Росії, а також для української економіки. Перш за все, ми хотіли би подивитися на ці питання, ці події в Маріуполі, які привели до того, що 30 людей загинуло, і дуже багато поранено. Ми зараз покажемо вам відео цих нападів, цих обстрілів. У меня дочка на киевском рынке вдоль Киевска торгует киевское мясо. Я принес ей термос. Буквально через 2 минуты начался обстрел. Было 3 трупа лежало. Я сам видел. Перед киоском, здесь тротуар, стояло 2 машины. Вот, они были разрушены. Да, алюминий, рад. И на связи. Дома Шестерпов, куда вам двигаться, кому помахать? 5-я школа. So to explain you more, I'll just show you the different map and why it's so карту, і чому це так особливо? Подія, бачите, Маріуполь – це друге найбільше місто в Донецькій області на сході України, після Донецьку та Луганську. І це дуже великий порт, головний порт, який на шляху до Криму знаходиться. Він знаходиться 50 кілометрів від російського кордону. Це в серпні війська російські та сепаратисти підійшли до Новоазовську, захопили його. І це як було відкриття третього фронту. З того часу 4 місяці були постійні якісь напади, обстріли на блокпости АТО. Що було, трапилося вчора? Це те, що всіх могло б стурбувати. Раніше люди могли подумати, що це має трапитися, це щось нове. Люди не думали, всі вважали, що напади і наступ буде весною. Ніхто не очікував, що будуть такі обстріли міста. Ми постаралися зв'язатися з нашими колегами, які там працюють. Вони відразу поїхали до того міста, як тільки стало відомо про цю трагедію.
Ми поговоримо з Філіпом Фориком, він фотожурналіст з Великобританії. Останні кілька днів він там працює з нашими колегами з Громадського, він спілкується з людьми. Можливо, зв'язок тут буде у нас не найліпший, але ми зв'яжемося з ним за телефоном і поговоримо з ним. Він є на зв'язку? Що ще можна додати про події в Україні? Ми в шоці. Сьогодні була зустріч РНБО, і було заявлено українським президентом, що це не кінець припинення вогню, яке було досягнуто між ОБСЕ, Росією та Україною. Це фактично вони виходять з цих угод. Це можна також розглядати як зміна гри. Вони побачили, що так не можна більше продовжити, як... Що можна було зробити? Вони порушили Мінські угоди. Можна також було подивитися не тільки на Маріуполь, але й Дебальцево, і там Донецьке Правдо, там дуже багато що було. Хочу, прошу вас подивитися на цю карту. Ми бачимо, наскільки близько російський кордон там. Це територія. Ось тут немає чіткої лінії. Там були, звичайно, були проросійські сепаратисти. Тут вони контролюють територію, тут українські війська. Але вони могли, ця дистанція дозволила використати системи ГРАД, які... стріляти на 20 кілометрів. От у нас вже на лінії Філіп Ворик, це фотожурналіст, він біля Маріуполя, і він приїхав до міста зразу після цього обстрілу. Філіп, яка там настрої? Вчора, коли ми сюди приїхали, багато людей були в шоці. Вони висловлювали своє незадоволення. Люди дуже були стривожені тими, з ким ми спілкувалися. Які пошкодження там? Як ви можете це оцінити? Це ж тут є багато фотографій в інтернеті, можливо, там є перебільшення якесь. Я те, що ви бачите на фотографіях, це те, що дійсно трапилось. Був зруйнований ринок. Також зрозуміло, що він був стріляний з граду. Потім машин багато пошкоджено, будівель. І навіть прямо в дворі, серед будинків житлових впав один снаряд граду. Школу пошкодили. Дитячий садок, будинків кілька, декілька будинків повністю зруйновані. Я буду і далі збирати цю інформацію. Людей, з якими ви спілкувалися, що вони думають, що буде далі? Що вони очікують? Люди стривожені. Hello? Yeah, I think that that's what we hear. Ось це те, що нам вдалося почути. Звичайно, там зв'язок у нас не ідеальний в такий час, але дуже дякую, Філіп, за ваше інтерв'ю. Також хотіло б зараз показати вам, я попрошу нашу команду показати карту, яку розповсюджила організація Human Rights Watch,
на яких вони показали, куди попали ці снаряди, російські снаряди з систем Град. Щоб... Давайте покажемо напрямок, звідки летіли, звідки обстрілювали градами. А також розмір, можливо, ми зможемо показати. Теж нам... Ось те, що видно зараз на карті. Були вже дослідження проведені, і ви бачите, скільки було випущено снарядів. Якщо подивитися на фотографії, видно, що є руйнувати, але... Тільки дали, вони показують, наскільки широкий був масштаб цього обстрілу. І стріляли прямо в людські масиви. Одну річ, яку ми хотіли б показати вам, і сказати, що це насилля, це такий звичайний аспект української кризи стало щоденною реальністю. Все ж, коли українське місто обстрілюють, вбивають цивільних, це шокує. Це дуже, ніхто цього не очікував. Зараз змінюється багато що, ніхто не знає, що буде далі. Але крім того, були чіткі вказівки на заяви лідерів сепаратистів, лідера сепаратистів Олександра Захарченко, який публічно сказав, що вони будуть йти на Маріуполь. І тепер ви бачите самі, що вони там наробили. Я скажу следующее. Сегодня началось наступление на Мариуполь. Да. Ура! Ура! Даст Бог, через пару дней мы замкнем Дебальцевский котел. Аллилуйя! И вот это, наверное, будет самым лучшим ответом и самой лучшей памятью погибших, потому что мы отомстим всем. Захарченко різні речі говорить, але він чітко заявив, що буде новий напад. В Твіттері ми запитали людей, як вони вважають, кого можна звинуватити за ці обстріли Маріуполя на сході України. Ми запитали про це, тому що навіть якщо сепаратисти і маються тут на увазі, але в цьому випадку, конкретному випадку ОБСЄ, а також їх попередні звіти говорять, що ці ракети прилетіли з території сепаратистів. Ми людей запитували, хто це, хто відповідає за це. Був відповідь від Андрія Гетьмана. Він говорить, що російська армія за це відповідає. Вони в цьому винні. Це до якої міри можна розділяти, відділяти сепаратистів від російської армії? Президент Порошенко недавно сказав, що там біля 9 тисяч російських вояк знаходиться на сході України. Тобто багато хто звинуватий, звичайно, російську армію, а не їх цих сепаратистів, їх посланців. Що буде далі? Звичайно, це зрозуміло, що це підриває повністю припинення вогню. Це може здаватися складно, незрозуміло, але на цій карті ми спостерігали напади в різних регіонах. Біля Донецьку, біля Луганська, також біля міста Дебальцево. Там щодня ми отримуємо інформацію про поранених та загиблих. Запитання, чи буде далі продовжитися цей наступ? І тому, можливо, зараз поговоримо про Донецьк. Як там йдуть справи? Ми через те, що минулого тижня всі говорили про Донецький аеропорт, він майже повністю зруйнований. Там він фактично вже не існує. Ми про що теж говорили, також про обстріл тролейбусу в Донецьку з жертвами. Це не тільки Маріуполь. Також ще одну річ можна подивитися.
Можливо, Наталя представить наступного нашого гостя. Це Оливер Керрол. Це кореспондент газети Independent та Політику. І минулого тижня провів в Донецьку, спілкувався з був на кількох прес-конференціях сепаратистів, їх лідерів, а також спілкувався з людьми. Яке у нього відчуття там склалося? Що він думає? Що там люди про це думають? Вітаю, Оліво. Дуже дякую за те, що ви приєдналися до нас. Давайте поговоримо про Донецьк. Які очікування, які там почуття? Я вже тут майже два тижні, це вже довго. Certainly the last few days have been among the quiet, but the quietest they've been, with the exception, of course, of the trolleybus explosion on Thursday. But at the same time, this is part of a general pattern. You know, when you hear the sound going down, it usually means that the sides are taking heed, they're assessing, they're searching out, they're doing reconnaissance, and it usually precedes something a lot louder. So there is a sense among people here, although there's more people out in the streets these days, since compared to the sort of the heyday of the height of the airport battle, which was last Saturday and Sunday, there is a sense that perhaps this won't last for too long. And even today, the shelling has kind of started again. I can't quite tell where it's coming from, but we do know that even though in the center it's been quite quiet, around the edges, certainly for Troski region, but less so around the airport, there's been shelling. Today, one of the hospitals in Aksiabrsky settlement, which is the settlement between the airport and the train station, was hit. But generally speaking, the picture is a lot calmer here. And I think generally, I mean, from what I understand of other sort of hotspots around the region, that seems to be the case as well. Now, of course, battles are ongoing in Debaltseve, which is an important transport hub. And it seems between Debaltseve and Gorlovka and on the one side and towards Stakhanov and Bryanka on the other, that there's a lot of fighting going on. Багато йде боїв. But again, the general picture. Оце така загальна картина. Олівер, чи ви були на місці цього тролейбуса, в який вистрілили? Які були там настрілі? Що люди думають про це? Коли я приїхав туди на місце, через три години після того, як його обстріляли. Там жахливо було спостерігати. Звичайно, цей тролейбус потягли до депо, і потім прибирали, я бачив, жінки, які підмітали скло і все, що залишилось. Неприємно було на це дивитися. Я спілкувався з тими жінками. Вони символічну зарплату отримують, жахливу роботу виконують. Звичайно, тих, хто обстрілюють, вони називають терористами. Це, звичайно, це слово використовується як пропаганда проросійськими силами. Сьогодні, як ви вже говорили, Рада безпеки говорить, що вони будуть звертатися до суду Гаазького, щоб об'явили ці організації терористськими. Можливість, що це може бути зовсім непродуктивна міра. Це зрозуміло тут на місці. Чому це непродуктивно, а навпаки? Контрпродуктивно через це логіка, яка за цим стоїть, вже після цих нападів на Маріуполь багато, де цивільних багато загинуло. Українці бачать, що це терористські напади. Це може бути навіть військові злочини кваліфікувати. По-перше, чи вони зможуть це зробити? It's not very clear. Через те, що не зрозуміло. Not having ratified the Rome Statute. По-перше, Україна не ратифікувала Римський статут.
І Росія не є частиною цього конфлікту офіційно. Тому як вони будуть вирішити це питання? От мені так це здається. Використовуючи такі слова, це може погіршити ситуацію. Коли тут людей називають терористами, звичайно, вони цим дуже незадоволені. Мені здається, тут є якісь прорахунки. Був такий парад сорому, коли українських військових полонених вивели на вулицю. І те, що ми знаємо з новин, що там був натовп людей. І це було спеціально, нам також говорили, що тут в Києві це сприймається як те, що провокує на негативну реакцію, на негативне ставлення до них. Чи у вас було можливість спостерігати за цим парадом? Я там був в кінці. Я спілкувався з українським десантником, який був в аеропорті, відчув його голос. Чув, він мені розповів про аеропорт, а також його поранено було, потім його захопили. Це в той час було, коли офіційно в Україні заявляли, що аеропорт контролюється. Цей десантник Ярослав Гавренець, він зараз військовополонений. І він був на цьому параді. Параді ганьби. Звичайно. Не можна як оправдати таке приниження в будь-яких конфліктах. Сторони повинні виконувати Женевську конвенцію. Оце є її порушенням. Скільки людей там було приблизно? Через те, що було багато таких випадків, коли ми отримаємо фотографії, а побачимо картинку на телебаченні. Як це в реальності було? Було натовп десь 500 людей. Невеликий і немалий. Люди були дуже агресивні. They were incredibly aggressive towards him because he was trying to take a picture of some of the military things around there. Just агресивно ставилися до цих військовополонених. Now that for them they were, you know, with perhaps some justification saying, you know, why are you targeting these якесь оправдання. Вони вважають, що їх обстрілюють ці люди. What's happened is a tragedy. And дуже прикро спостерігати за такими картинами. How relevant and how genuine they were being. I have seen the discussions on social media. Я бачив різні, читав різні дискусії в Фейсбуці. Я думаю, що ситуація тут досить така складна, її потрібно правильно розуміти. Я бачила зустріч, була на зустрічі з лідером сепаратистів Захарченко. Він завжди does a lot of threats, so it's not погрожує. Unusual, but what was this time? And як це було цього разу? Через те, що головне запитання для нас, що очікувати далі? Що буде далі після цього? Well, it's fairly obvious the rhetoric has completely changed. It's fairly obvious. Його риторика зміняється. The whole premise of the peace process and the Minsk agreements for the rebel Russian-backed rebel forces. Всі ці мінські переговори і мінські угоди, для них це немає нічого серйозного. The student said just that much. The political agreements
Політичні угоди закінчились. Він сказав, що буде, не буде більше ніякої ротації військ, не буде ніякого більше припинення вогню. Єдине, це, що може бути, це обмін полоненими. Це він говорить зранку, але ввечері він може щось інше сказати. Тому він вже каже, що не буде ніякого обміну через те, що це такий серйозний товар. Він просто хоче налякати нову хвилю мобілізації певними діями, певними словами. Це бажання. Що в них є бажання залякати ворога, такі батальйони, як Айдар і так далі. І ці бойовики часто це роблять. Дуже дякую, Оливер. Це наша колега, який працює в Донецьку, це британський журналіст, який надав нам інформацію. Через те, що ми чули, звичайно, про цей обстріл тролейбуса. Обидві сторони заявляли, що вони це не робили. Українські військові говорять, що це надто далеко від їх позиції, від наших позицій. Ми говорили з людьми в Донецьку, і у нас є відеозапис, і ми бачили, навіщо ця ескалація? Для того, щоб більше проблем було, конфлікт відчувався гостріше між людьми в Києві, в Донецьку, в Донбасі. Це створює неприємне враження, такі напади, обстріли цивільних. Це, звичайно, гірка річ. І фактично, як від цього, як це забути? Звичайно, шляху назад немає. Завжди є питання перемирення. І ось цього тижня, місяць тому, коли там ми працювали, було видно, що там є багато чого спільного, і так не було так багато обстрілів, менше військових там, менше. Beside that, there is, you can't find what is actually the source. Градів. Ми звикли до цих кліше, коли ми говоримо про Україну з контрастами. Західна Україна, Східна Україна, російська мова, українська мова. А тут і багато зараз цього спільного. Ми хотіли б те, що показати, через те, що це якраз було, це розколює людей. Ненависть, конфлікт. Ще що шукають, але одночасно з тим, коли ми працювали в Луганську, біля Луганську, близько біля російського кордону, ми зустрічалися з українського офіцера, який був міліціонером, був на Майдані на іншій стороні, на стороні військових, і потім почалася агресія. Він, етнічний росіян, був проти Майдану, фактично захищав колишню владу від протестів, від майданівців. Зараз він воює в українській армії. Вся ситуація досить складна. Дуже цікаво показати цю всю геополітику через конкретне життя. Я понял, что родина это там, где ты живешь, а не там, где ты родился. Хотя по национальности я русский. Отец русский, мать русская. А что отец делал у тебя? Отец в России живет. Ну, я не хочу на эту тему говорить. С отцом я не общаюсь. Вот как раз, когда это все началось. У нас очень плохие отношения стали. Благодаря пропаганде российской. Ну, фраза, которая меня убила, я говорю отцу, пап, я там был, то есть там реально стоят российские солдаты, все. Они воюют против нас. А отец говорит, и что, ты стрелял в российского солдата?
То есть не слава Богу, сынок, ты жив, здоров, все хорошо. Это вот очень тяжело. Ну дай Бог, как говорил Тарас Григорьевич Шевченко, боритесь и побарите. Все будет хорошо. Наша команда працює для того, щоб розповісти вам більше, ніж зазвичай, для того, щоб ви ліпше розуміли, щоб ви ліпше розуміли ситуацію, що таке геополітика. Крім цього, можна подивитися весь цей репортаж в онлайні. Також ми пропонуємо вам подивитися на інші наші репортажі з місць подій. Те, що ми зняли в Донецьку, що там відчувається, коли ви там живете, там знаходитеся. Ми, звичайно, показуємо молодих матерів, пенсіонерів, їх життя, як вони залишились там з дітьми, як війна вплинула на них. Це все можна побачити, зайшовши на нашу веб-сторінку. Зараз хочемо відійдемо від персональних речей. А також подивимося зараз на міжнародний рівень. Цього тижня був економічний міжнародний форум. В Давосі у нас є ексклюзивне інтерв'ю з Карл Бюльт, це закордонний міністр іноземних справ, закордонних справ Швеції. Мені цікаво, як такі люди розглядають цю ситуацію. Також була зустріч міністрів закордонних справ ЄС, чи продовжити санкції проти Росії. Зараз поговоримо з ними. Він поділиться, звичайно, своїми враженнями про Давос, а також про спілкування зі своїми колегами. Багато що робити потрібно. Але потрібно проходити всі факти, треба їх розуміти. Це те, що багато що не розуміють. Україну не розуміють. А також потрібно, щоб в Україні була проведена боротьба з корупцією, щоб не було поганого впливу на економіку. Для цього потрібно кілька років, для того, щоб це зробити. Щоб зробити конкретні справи. Іноземний міністр закордонних справ України пан Клімкін сказав, що нинішній тиск санкцій цього недостатньо, потрібно далі йти, якщо ми говоримо, звичайно, про ці санкції проти Росії. Що ви думаєте про це? Яка буде політика ЄС? Якщо ми говоримо про міри проти Росії, навіть ці санкції, вони мають все більше і більше вплив, акумулятивний вплив. Вони, можливо, на перший, на другий, на третій день не так спрацюють, але вже на сотий, на 300. І що ми зараз постримо в Росії в залі? Якраз вже є криза, наслідки цієї кризи. Потім це впливає глибоко, підриває російську економіку. Потрібно, що стосується Росії, потрібно тримати курси. І, звичайно, більш активніше підтримати Україну. На цьому тижні були розмови не про те, щоб знімати санкції, але щоб послабити ці санкції. Як ви вважаєте, це серйозно? Чи це серйозно? Наскільки такі почуття, співчуття до Росії, чи вони мають вплив? Я думаю, якщо ми подивимося на те, що трапилося в Донбасі, я думаю, що всі ці співчуття до Росії, вони зникнуть, тільки потрібно подивитися. Що в понеділок міністри закордонних справ вони сказали, що вони підтримують Україну, але вони також сказали, якщо Кремлін повернеться і буде виконувати Мінські угоди, тоді, можливо, будуть пом'якшувати санкції. So there are
Тому є питання, яке ми ставили нашій аудиторії. Чи станції можуть зупинити російську агресію в Україні? У нас є кілька відповідей від наших глядачів. Андрій Гетьман сказав, що цього недостатньо. Потрібно його вибити із Криму, із Донецьку, цього Путіна. Інші говорять, Бенджамін Берсли говорить, що потрібно проводити переговори, також заблокувати візи, карточка таку саме чи Свіфт. Це що говорить про такі заходи? Якщо повернутися до Давосу, цього міжнародного економічного форуму, там багато обговорювалися економічні питання, а також реформи з Україні. Була делегація з України, включаючи міністра фінансів України, міністра економіки, міністра закордонних справ, також президента. Вони говорили про реформи, що вони роблять. Президент Порошенко, в нього була дуже така серйозна, гаряча промова, також він взяв кусок цього автобуса з Волноваха. З Волноваха, того автобуса, який там розбили. Він постарався донести цей меседж до міжнародної громади. Крім того, ми говоримо з Сільві Капман із Варшави. Вона директор, редактор, а також оглядач газети «Le Monde», французької газети. Вона багато пише не тільки про Польщу, а також і про Росію, про Україну. Також Сільвія провела інтерв'ю взяла інтерв'ю українського президента перед тим, як він говорив з французьким президентом. Також Сильві запитали Крістін Лагард, голову Міжнародного валютного фонду, про ситуацію. І тому, чи є якесь бажання зробити щось більше для України, більше допомоги? Як сприйняли промову президента України в Давосі? So, I wonder if you can hear Sylvie. Сільві, чи у нас є Сільві на зв'язку? Добре. Сільві, дуже дякую, що ви приєдналися до нас. Зразу після Давосу. Перше запитання. У вас була можливість поспілкуватися з усіма світовими лідерами там, через оцю ескалацію на Сході, що ми можемо очікувати від Франції, від інших країн? Чи були якісь серйозні розмови про Україну на цьому форумі? Я думаю, звичайно, Давос закінчився до цього обстріли в Маріуполя, тому в Давосі не було реакції на ці обстріли Маріуполя. Що ми можемо сказати, що є таке відчуття, що зараз настрій змінюється, настрій західних лідерів. На початку ми почали з дискусії про ЄС, про те, що нам потрібно знімати взагалі санкції з Росії. Такі були навіть розмови. Представники міжнародної політики ЄС, пані Могеріні, вона підготувалася навіть промову для європейських лідерів, і там документ був підготовлений, щоб обговорити, як ЄС може бути більш відкритим мати стосунки з Росією, також проводити більше діалогів з Росією. Але зараз цей настрій повністю змінився. Західні лідери зараз зрозуміли. Є реальна можливість широкомасштабної війни, і це слово зараз використовується в їх дискусіях. Тому президент Обама, ви знаєте, в Індії дуже серйозну заяву зробив, чи можливо буде ще далі тиснути на Росію. Він дуже серйозно напряму звинуватив Росію за ці дії в Маріуполі, за ці обстріли і вбивства.
Він сказав, я зараз це перевіряю точну цитату. Ми думаємо, подумаємо про інші варіанти, які у нас є, для того, щоб зупинити цю військову конфронтацію. Тому Обама дуже серйозно ставиться до цього. Зі сторони ЄС, як ви знаєте, це завжди повільніше, тому що тут у нас багато представників, вони мають обговорювати. Ці пані Могеріні скликала надзвичайну зустріч міністрів закордонних справ на четвер. Ви в Україні можете запитати, чому в четвер, навіщо, чому не сьогодні? Пан Туск, колишній прем'єр-міністр Польщі, зараз він він сказав, що потрібно завтра скликати. Condemnation statement from the foreign ministers, which would be too weak. Можливо, що він би сказав, що Євросоюз, йому потрібно більше днів для того, щоб обговорити і подумати про більше серйозну реакцію. Ось вони зараз і обговорюють. Оце нормандський формат з долученням Німеччини та Франції. Чи це може бути рішенням? Чи розмови йдуть про це? Через те, що все інше не працює. Ми вже побачили, що це припинення вогню вже не спрацювало. І Мінські угоди, те, що було розроблено, це дійсно мирне план для того, щоб закрити кордон україно-російський. Він міг спрацювати. А що зараз тепер? Що міг дати нормандський формат? Нормандський формат розглядався як можливість. Серйозний варіант. На початку тижня. Вони зустрічалися в четвер, якщо не помиляюся, міністр іноземних справ нормандського формату. Я не знаю, що вони там досягли. Я не впевнена, що це може спрацювати. Чи це якийсь формат, який може згодитися. Мінські угоди. Це серйозний варіант. Очевидно, що велика проблема, велике запитання, чому Мінський меморандум не виконувався? Тому що вони не погоджувалися про лінію розділу, яку вони узгодили в Мінську. Очевидно, зараз, здається, вже це питання лінії вже не обговорюється, лінії розділу не обговорюється. Повернемося до Давосу. Мені цікаво, як Україну і Росію сприймали. Наприклад, як сприймали промову президента Порошенка, також коментарі одного з міністрів. Які всі ці заяви сприймалися росіян і українців на... Пробачте, я не почула, я не повністю почула ваше запитання. Ми говоримо про виступ президента Порошенка, також коментар Шувалова, як він сприймав, як це все сприймалося. Так, як я це бачила, і не єдина я, так вважає. Не було такого, те, як Україна представила себе в Давосі. У вас був міністр фінансів, міністр економіки, президент Порошенко також там був. Багато українського лобізму було там. Але не було, це не стосувалося економічних реформ, які реформа також, що їм потрібно. А росіяни, вони не так гаряче виступали, як попередні роки. І було видно, що вони ізольовані. І була там панель, зустріч проводилась, коли пан Шувалов, він дуже розсердився, він кричав, він критикував і Горбачова з його реформами, свободи, які він в Радянському Союзі
introduced a lot of grief and pain to the Russian people. Це привело до багато горя серед росіян. Потім Олексій Кудрін теж там якось теж сказав: "Я повністю не погоджуюсь з вами, що Горбачов". І потім ми побачили, як російські лідери, як вони спорять про російську історію. Ще почали говорити про Катерину ІІ. Це все сюрреалізм, знаєте. Було зрозуміло, що економіка зараз у них в поганому стані, і вони, їх це дійсно турбує. Сильвія, у вас була можливість взяти інтерв'ю українського президента. Що нове ви почули від нього в тому інтерв'ю? Дві речі. По-перше, що він старається, мене вразило, що він старається тримати двері відкритими для діалогу. Він досить відвертий, зі мною говорив. Він розуміє, що є російська агресія, російські війська заходять як до себе додому в Україну. Але він дуже обережно говорив про це. Він не надто жорстоко критикував президента Путіна як лідера, як людину. Він нічого поганого, якби про нього негативно не говорив про Путіна. І це мені здається, що він був таким дипломатичним для того, щоб були двері відкриті для переговорів, для того, щоб росіяни завжди могли сісти за стіл переговорів. Інша річ, яка мене вражила, це те, що він говорив про українську армію. Він сказав, що зараз нарешті в Україні є армія. Коли він каже, коли, наприклад, в червні, коли його брали, не було ще армії. Зараз у нас є армія, у нас є обладнання, у нас є зброя і ми солі. Мені це тяжко вірити через те, що ми на практиці цього не бачимо. Тому мене трошки здивувало ця сторона, цей аспект. Також ви спілкуватися з Крістін Балгард, головою Міжнародного валютного фонду. Чи буде якась підтримка від них в Україні? Як ескалація конфлікту на Сході може вплинути на підтримку МВФ? Інтерв'ю буде опубліковане завтра в газеті «Ле Монд». Я не можу вам надавати багато деталей. Вона також не давала мені багато деталей щодо цифр. Але вона сказала, що, звичайно, є проблема з Україною. Це якраз ця військова ситуація, така ситуація в економіці. І зв'язок між війною і економікою. Якщо є така нестабільність на кордоні, це економіку дуже тяжко поправити. Але вона сказала, це дуже прикро, через те, що нарешті є таке враження, що у нас є що в Україні є уряд, який хоче нарешті проводити реформи. Вона назвала міністра фінансів, також керівника Центрального банку, Національного банку. Також вона сказала, що є команда в Києві, яка дійсно віддана реформам. Такого не було вже протягом останніх 20 років. Дуже дякую, Сільвія. З радістю почитаємо вашу статтю в газеті «Ле Монд». Дуже дякую. Дуже дякуємо Сільві Кахмана, вона редакторський директор газети «Ле Монд», також оглядач. Також ми хочемо вам розповісти, що у нас це громадське міжнародне, ми співпрацюємо з Світовим економічним форумом, а також була команда створення Давосу. Також ми спілкувалися з молодими лідерами України. Від політики, від ЗМІ були представники. І була тут дискусія. Ми хотіли б, щоб ви звернули увагу на цю нашу програму.
і на цей об'єднаний проект. А зараз я хотіла б представити вам Тараса Качку. Він віце-президент Американської торгової палати в Україні. Окрім того, він юрист-економіст. Він працює в команді, яка складала угоду з ЄС, готувала її. Він багато над цим працював. Він також був в Давосі. Тому, будь ласка, говоріть не тільки про війну, але також і про бізнес, про інвестиції. Як Україна виглядає, на ваш погляд? Я погоджуюсь з тим, що Сильві сказала. Вона сказала, що сприйняття оцих заяв наших міністрів економічного блоку було досить позитивно. Є багато обіцянок, поки ще не реформ, але елементи цих реформ вже виконуються. І, звичайно, рішення про фінансову реформу врешті-решт минулого року дещо вже почалося, хоча там є багато, є різні оцінки серед бізнесу, але певні елементи почали вже працювати, наприклад, в податковому законодавстві, які на користь бізнесу. Немає сумніву, тому є певні реформістські елементи, інші елементи, можна робити поправки на них, враховуючи складну ситуацію в державних фінансах. Зараз ми спостерігаємо те, що ми рухаємося до реальних реформ. Можливо, не найліпшим чином, але було б наївно очікувати чи вважати, що у нас процес реформ буде таким, як словацькі і польські реформи. Що ви думаєте про це? Через те, що є багато скарб, що не було ніяких ще реформ в Україні. Це те, що мене теж турбує. Багато хто говорить, що сама культура роботи змінилася, зараз уряд слухає людей, і також експертів, старає їх доложити. Як ви вважаєте, чи буде щось тут зроблено, чи будуть якісь реформи? Я маю би сказати, що реформи недостатньо, або процес реформ не ідеальний. І часто ми проти ініціатив цього уряду, тому що він старається не формувати, але фікше відремонтувати якісь технічні, відкоректувати певні технічні проблеми. Тому тут іде боротьба. Вони починають одну програму вирішувати. Ми боремось, критикуємо їх підход. Але одночасно з цим, особливо в енергетичному секторі, те спостерігається. Але бачимо, що на стратегічному рівні, в певних напрямках, вже є позитивне законодавство прийнято, було підписано, виконується. Зараз в інших сферах готується, наприклад, судова реформа. З інших питань є, наприклад, розуміння самої стратегії. Я сподіваюся, що ми дійсно побачимо прийняття законів, а також проведення реформ. У будь-якому випадку, вирішальний момент, коли ми говоримо про фінансовий сектор, про те, що було запропоновано ще до Нового року, міністр фінансів сказала, будь ласка, серйозно подивіться, що ми вже запропонували. Я міг би сказати, що успіх цих реформ повністю залежить від того, як вони будуть виконуватись оцими українськими фіскальними органами в даному конкретному випадку. Найбільший скептицизм, звичайно, є серед бізнесу, через те, що бізнес поки ще не довіряє уряду, особливо на місцевому рівні. Ваш оптимізм набагато вищий, да? Коли говорити про нового міністра фінансів. Це тому, що ви знали? Це тому, що в неї є конкретне завдання, вона говорить конкретні справи. Вона, звичайно, працює з МВФ, а також з державним боргом, шукає вирішення цієї проблеми. Там була дуже цікава стаття про Давос. Там було інтерв'ю міністра фінансів. Їй здається, що Росія старалася зробити так, щоб цей закон не був прийнятий.
І в Давосі, мені здається, це вони там старалися пролобіювати і отримати підтримку на користь України. Звичайно. Ми працюємо паралельно. Потрібно враховувати, що на робочому рівні є місія МВФ, вони обговорюють різні питання, вже є попередні результати, є звичайні стратегічні дискусії про кредити, про підтримку не тільки від МВФ, а також від інших донорів, від інших органів, а також міністр фінансів США теж має дещо сказати важливо про Україну. І, звичайно, потрібно вести цю дискусію про фінансову допомогу Україні. Звичайно, криза державного фінансового сектору – це дуже серйозне питання. Чи це вже Україна? Українська економіка сильна якраз своїм підприємництвом, це на відміну від Росії. Якщо ми вирішимо якраз цю проблему державного боргу, якщо вдасться вирішити питання фіскальної консолідації, збалансувати також витрати, також прибутки на цей рік, тоді це буде дуже хороший початок для успішних подальших реформ. А дефолт можливий? Чи можна збалансувати це? Багато ми організовуємо круглі столи в нашій палаті, запрошуємо економістів. Багато хто говорить, що ця ситуація керована. Не можна, це не фантазії, коли я говорю, що ми це зробили. Ситуація керована, є різні шляхи, як вирішувати ці проблеми державних фінансів, як перетасувати ці боргові зобов'язання України. Також протягом наступних двох тижнів ми побачимо, як ситуація буде розвиватися. Але в будь-якому випадку, я сподіваюся, що в реальності ця ситуація керована. Всі, Тарасе, знають про угоду від України та ЄС. Всі вважали, що це буде дорожня карта реформ, як змінити країну. Революція була пов'язана з тим. Як людина, яка, мабуть, єдина людина, яка знає добре цю угоду про асоціацію, як вона виконується? Чи це важливий документ? Чи він рухає якось Україну? На щастя, я вже не єдиний, який хто знає про цю угоду. Я вже є цілий список людей, які знають її. Це вже добре. Хороший знак. В таких угодах важливо не тільки вести переговори, а також забезпечити, що всі все розуміють і виконують угоду відповідно до тексту. Якщо ми говоримо серйозно, це, можливо, буде комусь нудно слухати, але у нас, що якщо ми говоримо про торгівлю товарами, про те, як ми змінюємо правила торгівлі. ЄС стало вже торговим партнером номер один для України. Також минулого року парламент прийняв все необхідне законодавство для того, щоб спростити торгівлю між Україною та ЄС. В сільськогосподарському секторі, між промисловому. Але це тільки перші великі кроки, які показують, що є великий інтерес, є велике бажання виконувати угоду про асоціацію також. Але це тільки початок всієї цієї історії. Що сказати людям, які говорять, це папірець, немає ніякого бажання виконувати його на різних рівнях влади. Чи ви задоволені, чи розчаровані? Скажіть. Я говорю, що все йде так, як має йти.
все йде своїм шляхом. Було б наївно очікувати, знаєте, як комсомольці, що ми за рік все досягнемо, все зробимо, всі бігають зі значками і все роблять. Ні. Ми не помічаємо того, що було з угодою про зону вільної торгівлі, яка була ратифікована, а потім про неї забули. Потім її дістали з-під полиць і вивчали. Зараз все інакше. Зараз, якщо ми будемо, нам потрібно, чи ми обмежимо наші всі реформи до цієї угоди про асоціацію, через те, що там багато реформ передбачені в транспортному секторі, енергетичному. І зараз уряд подасть закон про природний газ, він буде прийматися в парламенті, це частина якраз угоди про асоціації. Але все це пов'язано з фіскальною консолідацією, фінансовою консолідацією, а також як збалансувати прибутки та витрати, як врахувати соціальну політику. Останнє, можливо, питання від мене. Якби була б одна реформа, яку б ви хотіли б найбільше зараз, не дивлячись на її складність, яка б ця реформа мала б бути? Яку ви хочете бачити реформу на цей рік? Нам потрібно говорити про реформу, яка називається фіскальна консолідація. Це якраз доходи бюджету, а також витрати. Потрібно все це зберувати. Всі, все, що залишилося, нам потрібно все вичистити і також відшліфувати податкове законодавство. І дуже поки ще не проведена повністю податкова реформа. Проблема з цією реформою полягає в тому, що ми постараємося вирішити багато проблем одночасно. Нам потрібно, звичайно, розуміти короткострокові пріоритети уряду, що потрібно обслуговувати наші борги короткострокові. Також нам потрібно думати про наші витрати, також врахувати також дефіцит бюджету, також Нафтогаз, пенсійний фонд. Робляться зусилля для того, щоб зменшити наш соціальний податок, але також темп не швидкий. Якщо не буде подальших реформ, реформи пенсійної системи, яка стосується віку і так далі, які серйозно впливають на нашу, на витратну частину нашого бюджету. Тому все це називається разом фіскальна консолідація. Це пріоритет номер один для нашої країни. Тарас, сьогодні ми запитували нашу аудиторію, чи санкції можуть зупинити лише санкції, агресію, російську агресію в Україні. Бенджамін Бросі сказав, що потрібно провести переговори, щоб заблокувати візу, SWIFT, які ще було одне запитання. Теоретично, SWIFT, чи це... Чи може це спрацювати? Чи це можливо? В теорії так, це можливо. В реальності це буде обрізання просто великої частини глобальної економіки. І це не тільки стосується кредитів, але й щоденних фінансових операцій. Санкції ж не повинні створювати економічну стіну між Росією та всім світом. Через те, що коли буде мир, Росія буде ключовим ринком також для українського експорту, як і для ЄС, а також для США, як і для інших держав. Тому ніхто не хоче вбивати або стерти Росію з економічного світу. Потрібно шукати мирні рішення також
і потрібно, щоб були мирні сусіди і мають інвестувати один в одного. Я не думаю, що нам не потрібно такі міри використовувати. Ми можемо їх порівняти якраз це відключення від системи SWIFT, фінансової системи. Тоді фактично це можна прийняти з ядерною бомбою. Дуже дякую, Тарасе, за ваші думки, за ваші пояснення. Також хочу сказати, що наступного тижня до нас ми запросили міністра, нового міністра економіки, також що він прийде до нас і буде відповідати на наші запитання. Дуже дякую вам. Я ще також ще згадаю веб-сторінку, через те, що крім Твіттера, Фейсбук і все інше, у нас є громадське інтернешнл, громадське міжнародне, і .громадське.tv. І там ви можете дивитися всі наші передачі, всі наші файли, посилання, лінки, те, що написано, все на одному місці. Ми вас запрошуємо поширити цю інформацію з тими, хто можуть скористатися цими матеріалами. Дуже дякую. Це все на сьогодні в нашій передачі. До зустрічі наступного тижня.